Привіт, народ! І сьогодні, я хочу поговорити на тему, яку я не сильно люблю, якщо чесно, говорити про неї, але оскільки всі говорять, то добре, давайте і я трішки поговорю. Чим мені не подобається тема ця, тому що ми досі в бою. Крім того, що ми фізично боремося, ми ще й політично боремося, і політично, насправді, бабка ще надвоє гадала. Але, оскільки ми на території тієї ще бабки, то, так би мовити, вихід з цієї гри очевидний всім, насправді. Тому я хочу писатися і зауважити те, що нам не потрібна заморозка у цієї всієї ситуації на фронті зараз. От як би критично у нас не виходило. Говорити про те, що по-любому треба заморозка. Давайте так. Я згодна всіх вислухати, хто вміє думати стратегічно. Добре? Обґрунтуйте мені це все стратегічно. Я знаю, що тактично ми не Ми не те, що не вистоїмо, ми то вистоїмо. Але справа в тому, що люди, які думають тактично, вони думають, що якщо вони не бачать виходу із ситуації, то прямо ніхто не бачить виходу із ситуації. Неправда. Вихід завжди є. Навіть поганий, але є. Тому що у нас зараз обставини так складаються, що взагалі-то немає у нас хорошого виходу з ситуації. І ви знаєте мою думку по моїх попередніх роликах, що я за те, щоб стояти. Просто стояти. Тому що нам Путін нав'язує свою гру. Реально розклади складаються на його користь. Він хоче зіграти з нами вдовго. Я б прийняла цей виклик, знаєте. Хоче погратися з нами вдовго, транспарант йому в руки. Він не вистоїть. Він не виграє цю битву по-любому. Окрім того, що у нього ресурсів достатньо, але йому бракує банальної кваліфікації. Треба сказати, не тільки йому бракує банальної кваліфікації, але ми все ж таки демократія. Ми можемо обіграти цю всю ситуацію так, що ми вистоїмо. Єдине що період хайпу минув, чесно. Добре, давайте я поки що прорекламую свою книгу, а то я забуваю про неї. Це «Князівство Романа», це історія про Галицько-Волинського князя Романа Мстиславича, це реальний політик, який заснував Галицько-Волинське князівство. Він, так би мовити, завоював Галич, тому що князь Роман Волинський князь, і в його часи, наприклад, Галич – це було велике торгове місто. Там була немало небагато кам'яна церква. І кам'яна церква на той час була лише в двох місцях – в Києві і в Галичі. Так що Галич був для Романа Мстиславича ласим шматочком. Він сильно давно дивився на нього закоханими очима. І взагалі-то в часи Романа Мстиславича експансія – це була, так би мовити, сама краща політика. Але я сподіваюся, що часи змінилися, хоча це я марно сподіваюся, насправді. Люди не змінюються, часи змінюються, а от люди, на жаль, ні. Але читайте мою книгу на букнеті, всім раджу. Тож, давайте так. І що може зробити Путін? І що можемо зробити ми? Путін може небагато. Ми зараз якраз на тій стадії війни, коли вже всіх знають. От реально. Всі всіх знають, всі знають можливості всіх. І загалом то будь-яка бабка вам скаже, що треба йти туди і туди. Тобто
уже не треба мати екстраординарні здібності, щоб зробити банальний прогноз. Але тим не менше, прогнози, які видаються, вони видаються або захмарні, або сильно тактичні. От такі от прогнози. А нам цього не треба зараз. Тож, Путін може знайти людей. Але ви не забувайте про те, що зараз в Росії почнеться та сама історія, що у нас. Ну як, там і так була своя історія в 2 етапи. Зараз почнеться ще цікавіше. Ну, тобто Путіну потрібні люди, але йому доведеться ламати свою країну. Що робить Зеленський зараз? Не від великого розуму. От те саме зараз буде робити і Путін. Йому, щоб до нас дійти, треба переламати свою країну. Ну, тобто він має знайти людей, йому доведеться виривати людей. Ну, тобто уже ніхто в ТЦК їхній не буде йти. Дурних уже немає, уже всі там порозумнішали різко. Тож, йому доведеться застосовувати силу. А це означає, що там почнуться протести і вже серйозні протести. Я б не недооцінювала протести, хоча треба сказати, що в Росії, звісно, що народ більш пасивний, ніж у нас. А отже, і, так би мовити, часу на розкачку там треба значно більше, ніж у нас. Це також варто зазначити, але там є інший фокус. Земля російська неоднорідна. І це видно, і це всі знають. Вона неоднорідна за релігійним, економічним та політичним, так би мовити, ґрунтом. Там сильно неоднорідна ситуація. І це зараз буде грати проти Путіна. Це по-перше. По-друге, так, дурної сили в нього вистачає, але і вона кінечна. Росія, звісно, готувалася, бо Росія має переваги, так би мовити, тоталітарної системи. Путін може там всіх заставити працювати над країну. Цього не може зробити Зеленський, наприклад. Він хоч говорить про те, що тоталітаризм – це, так би мовити, на український манер також нормальна штука, але насправді він не може обіграти цю карту повноцінно. Путін може. Але також у нього це все також кінечне. Кінець кінцем, на крайній випадок, народ. Чіпи друкуються вкрай погано. Ну як, потреба в чіпах навіть до війни нашої і так була захмарною. І так би мовити, заводи по виробництву чіпів не встигали за потребами ринку. А уявіть собі, прийшла війна. І знадобилося чіпів в 10 разів більше, ніж до цього. Уявили ситуацію. Так що так, попри те, що потреба в технологіях є що з нашого боку, що з російського боку, але чіпів, пам'ятайте про те, що на всіх не вистачить. За будь-яких обставин. Тому що поки що нових заводів по виробництву чіпів досі, так би мовити, не построїли. Я знаю, що намагаються, але я ще не чула про новий завод по виробництву чіпів. Їх всього в світі, здається, 2. Ну, є один безпосередньо на Тайвані, а другий в Японії. Може, ще десь є, я не знаю, коли що, напишіть, поправте. Але я знаю, що мало чіпів. Попри те, що, ну як, грубого заліза ми можемо наклепати, а от чіпів не можемо. Це також фактор безпосередньо. Далі, що можу сказати? По Путіну, напевно, все. Тому що можу зробити поправку, що у Путіна є великі амбіції, але у Путіна зараз буде сипатися земля під ногами.
Так що його амбіції не відповідають його можливостям. Що може зробити Україна? Перше, це не вестися на переговори, чесно. От навіть не тішити себе ілюзією. Ми не потягнемо переговори, тому що ми в слабкій позиції. Якщо ми зараз вийдемо на перемовини, то нас будуть тиснути тим, що ми в слабкій позиції. Воно вам треба? Я не думаю, що воно вам треба. Тобто, якщо ми зараз йдемо на перемовини, то дай Боже, щоб ми заморозили конфлікт. От просто дай Боже. Бо там ж не факт, відверто кажучи. Зараз. Тож, там не факт, але давайте так. Ми ж не розглядаємо варіанти, що ми можемо зробити. Ми можемо зробити, взагалі-то. Ми можемо послати силовиків на фронт. Не народ. От зараз влада робить велике глупство, що вона йде на конфронтацію з народом. Є ймовірність зараз, що у нас дві країни, Росія і Україна, будуть, так би мовити, в передреволюційному стані. І в обох країнах захочуть своїх лідерів поставити на вила. Якщо за Путіна ми раді, то Володимиру Зеленському в даному випадку великий привіт. Я не вважаю, що, так би мовити, емоційність народу варто недооцінювати. Це ж таке, ви не забувайте про те, що святе місце пустим порожнім не буває. Знаєте, і в даному випадку в якості протесту також. Якщо нам раптом знадобиться якийсь спеціаліст, який може прийти і підняти народ, то такий спеціаліст у нас з'явиться. Пам'ятайте про це. Він завжди з'явиться, тому що це людський фактор. Банальний. Це зараз здається, що такого лідера немає. А раптом з'явиться. А раптом він спонтанно з'явиться, як Вільям Волос свого часу. От спонтанно, от з народу він прийде і порядок наведе. Що ви потім зробите? Тобто не грайтеся із сірниками в даному випадку. Влада має пустити силовиків на війну. Вона має перестати боятися свого народу. Це видно. І ще, якраз поки силовики йдуть на війну, роботу ТЦК треба просто припинити. Це, як я вам розповідала в попередньому відео, що треба зробити передишку. Тут також треба зробити передишку. Просто силовики йдуть на фронт, внутрішні війська, і просто влада відв'язується від ТЦК, від народу. Просто-напросто це все робиться. Ми це ніяк не обговорюємо, тому що якщо ми будемо обговорювати, ми дізнаємося багато чого цікавого. Отут заради збереження країни можна навіть трішки помовчати з приводу цієї всієї ситуації. Але це за умови, якщо влада пустить внутрішні війська на фронт. От просто-напросто. Влада має зрозуміти, що виграш у війні, він можливий, якщо Україна застосує всі ресурси. І перший з них – це пустити силовиків на фронт, відв'язатися від народу з цим ТЦК і з мобілізацією. Далі у нас іде повний контроль за фінансовою системою. Повний. Тобто, давайте так. От що ми часто пред'являємо європейцям, це те, що європейці рахують кожну копійку. Я з цим зіштовхуюсь навіть в Данії. Тобто, от данці, от вони такі
скрупульозні. Я не скажу, що це прямо сильно так погано, тому що ця їхня скрупульозність проявляється в тому числі і в організації державних процесів. От якщо на побутовому рівні я копійки не рахую, така я зараза. Але данці рахують. І треба сказати, що рахують навіть, так би мовити, органи, які контролюють громадян. Ці податки з фізичних осіб. В кінці року кожного разу я маю з ними справу. І я там не можу доплатити зайву навіть копійчину. Я вже свідомо кидаю на рахунок Копенгагенській комуні трішки зайвих копійчин, і мені Копенгагенська комуна по 10 разів їх повертає. Тому що, ніяк, у мене з цифрами проблеми, як ви знаєте, і мені важко вирахувати, мені простіше трішки більше додати, щоб просто розрахувалося і все. А Копенгагенська комуна цього не розуміє. Копенгагенська комуна все порахує до копійчини і повертає мені гроші. Скаже ще раз, так би мовити, порахуй грамотно і потім оплати. Тобто така історія у мене кожного року. Тим не менше. Але в цього є і плюс. Данці слідкують за грошовим обігом аж бігом. Це треба зробити нам. Повний контроль за кожною гривнею. У нас не може бюджет виділяти 40 мільярдів фіг зна на що. Просто не може. Гроші виділятися можуть на конкретний прайс. І цей прайс мають подивитися спочатку спеціалісти, і антикорупціонери, і всі підряд, і бухгалтера, там не знаю, тобто сухі економісти. Будь-які люди, які люблять рахувати. Вони мають подивитися на оцей прайс і сказати, куди має піти цей власник. Тобто ми в критичній ситуації, ми розбазарюємо гроші, даруйте за сленг, направо і наліво. І ми щось хочемо від західних партнерів, які, як я казала, рахують кожну копійчину. Тобто це взагалі аут. Зрозуміло, що наші західні партнери на майбутнє нам не захотять сильно допомагати. А чого? Якось зацікавте їх. Простимулюйте. А в нас цього не вийде, тому що ми самі у себе святі. Це не так. Особливо на політичному рівні це просто абзац ситуація. Далі ми даємо свободу слова, да. Третій пункт. Свобода слова. Однозначно. Те, що відкрити кордони, це добре. Знову ж таки. Як? Це можна відкрити кордони. Але я б з політичної точки зору, я б дала ще півроку на підготовку. Тобто спочатку ми знижуємо силовий тиск в нашій ситуації. Перш за все, ми знижуємо силовий тиск. Ми відчіпляємося від народу на півроку. І просто його не чіпаємо. Так вже й бути. Ми тримаємо закриті кордони, але буквально півроку. Ми просто даємо заспокоїтися всім і вся. Тому що влада сильно постаралася, щоб роздраконити всіх і вся. Розумієте? Так що ми через півроку заспокоїмося всі. Отримуємо свободу слова. Говоримо одне одному, що ми думаємо про всіх. Це нормально. Нехай краще ми похейтимо одне одного, поцькуємо фіг із ним. Але нехай це буде виключно на вербальному рівні. Часом треба людині висловитися. І навіть не сильно коректно висловитися. Треба людині збити емоційний градус. Тому що якщо людина не зіб'є емоційний градус, людина ж може взятися і за зброю, і навіть за банальний побутовий ніж. Воно вам треба? Ні, не треба, я вважаю. Так що нехай краще будуть емоції, нехай.
Тож, ми повністю реорганізуємось. Я бачила заяву Сирського, ну як, я бачила тільки по дедлайнам, що він зробив заяву, так би мовити, в міжнародній пресі. Це добре. Це прям добре. Це говорить про те, що Володимир Зеленський навіть трішки починає думати. Правда, однією звивиною, правда, на дупі, але починає думати. Да. Справа в тому, що він сильно довго думає, ну тому що він не знає. Тому я йому це розказую, цю всю історію. Що він має зробити як президент. Перш за все, перестати закручувати гайки. Бо йому ж ця гайка і прилетить. Гарантія 99,9%. Просто, ну, це повне глупство. Ну, я розумію, так робить Путін. Ну, Володимир Зеленський, ну, і не геть ідіот. Отак робити. І ми виходимо з переговорного процесу. Ми кажемо, значить, так, не на часі, ми нічого не знаємо. Або ми варимо воду. Ну, от воду варити це можна. Ну, як просто поговорити, от як Кулеба полетів до Китаю, можна. Хоч частина експертів сказала, що обідали Кулебу, але даруйте, це Кулеба. Йому можна. По-перше, він не сильно велика фігура, відразу видно, що ми починаємо думати. Да. Сильно повільно, але починаємо думати. Тобто, явно, якби у нас намічалися серйозні перемовини з Китаєм, то, напевно, полетіла б якась більш відома шишка. А так полетів Кулеба, ну і транспарант йому в руки. Я не сильно дивилася, що він там, так би мовити, наговорив. Все одно неважливо, що скаже Кулеба китайській стороні. От зовсім неважливо. Там зовсім не важить. Він не та фігура, плюс всі знають, що у нас вся влада сконцентрована в одних руках, так що думка Кулеби досить таки важлива для нас, знаєте. І пі-пі-пі-пі-пі, да. Так що таке. Ми принаймні варимо воду потрішки. От варити воду можна. Але тим не менше, по-хорошому можна прямо сказати, що раз Путін нам виставляє ультиматуми, то не пішов би він далекими лісами, широкими морями. Да. Ми в такі ігри просто не граємо. Ми і так можемо це сказати. Але піти на заморозку конфлікту вкрай небезпечно. Я про це казала, можу ще раз повторити, що ми можемо банально, навіть якщо у нас все вийде, ми візьмемося за голову, прокачаємо технології, які можна було прокачати і під час війни взагалі-то. От ніхто нам не заважає зараз прокачати технології. Навіщо нам чекати заморозки конфлікту, ви мені поясніть. Але якщо раптом конфлікт заморожується на тій чи іншій стороні, на тих чи інших розкладах, ми прокачаємо технології, реформуємо армію, повісимо Володимира Зеленського, да. Або запроторимо його, або в тюрму, або в дурку, там, не знаю. У словом, по-любому Володимир Зеленський не буде в нас президентом після цього всього. Тим не менше, якщо ми візьмемо і прокачаємо технології, то як ви обґрунтуєте те, що ми станемо знову в бій? От як? Хто мені оце все пояснить? Як ми це все обґрунтуємо? А? Ми на той час будемо в мирному стані, нехай років 20, окей. Наростимо сили. Я думаю, що Росія не витримає 20 років. І я думаю, що розклади по карті можуть сильно змінитися за найближчі 20 років після війни. Напевно, в Росії там буде весна народів іти і не одна.
І, напевно, це все можна буде вирішити політично, якщо ви все ж таки допустите до політики людей, які трішки розбираються в політиці, а не будете ставити на місце політиків всіх підряд. Всіх, хто просто лялякає на тему політики. Ляля Тополя на політичну тему називається Ляля Тополя. Це і близько не політична аналітика, не тіште себе ілюзіями. Тому що, знову ж таки, ви станете в велику політичну гру, ваша придурь буде видна за 10 кілометрів всім гравцям. І вас зіграють і обіграють. Воно вам треба? Ні. І нам також не треба. Тобто ми маємо від початку планувати наступні кроки. А ми ж не плануємо. Тобто з точки зору стратегії, та навіть з точки зору тактики, якщо чесно, ні перемовини з Росією, ні особливо заморозка конфлікту нам задарма не потрібна. Ми маємо сказати про це партнерам, що ми будемо працювати з будь-яким президентом США. Оближте ви того Трампа в спокої. Я вас дуже прошу. Україна буде працювати з будь-яким президентом США. Я цю тему навіть не піднімаю в себе на каналі, тому що я не бачу сенсу. Ви розумієте, що коли ви намагаєтеся подружитися з Трампом, а раптом президентом буде не Трамп, то ми по другому кругу будемо ідіотами в зовнішній політиці. Тобто, просто відстаньте від теми США. Нехай там пройдуть вибори. У нас повно своїх проблем. Ні, нам треба залізти в труси до іншої людини. Це ж по-любому. Як же ж це ми без нашого міжнародного квеста, га? Ми знаємо, як має зробити США. Я за вас рада. А чого ж ви не знаєте, що має зробити Україна? Якщо ви знаєте, що має зробити США, поділіться секретом. Це просто неймовірна історія. Я вважаю, що нам ця історія з перемовинами і з можливою заморозкою конфлікту, яка обговорюється, задарма не потрібна. Ця гра буквально не рахує, не вартує тих свічок, які на неї витрачаються. Просто-напросто. Можна сказати банальщину, що будь-які перемовини з Росією не варті паперу, на яких воно написано, але то окрема історія. Тому що ми також маємо бути хитрішими, раз уже на то пішло. І раз ми знаємо, що перемовини з Росією не варті паперу, на яких воно підписано, то ми знову ж таки сильно шануємо думку російської сторони. Сильно шануємо, тільки не будемо виконувати. І будемо робити те, що вважаємо за потрібне. В незалежності від того, що ми там підпишемо. От нехай російська сторона живе з цією думкою. Тобто все можна вирішити. Було б бажання. Ні. У нас мусолиться тема з цією заморозкою конфлікту. Навіщо? Просто поясніть мені, навіщо ви це робите. Тому що, напевно, навколо мене в українському Ютубі чимало тактиків. Знову ж таки, це видно. Стратег, він вміє досягати цілі, яка візуально навіть не видна. Я розумію, що кордони 91-го року на даному етапі не видні. Я це знаю. І зусиллями влади ми навіть віддаляємося від цілі на 2-3 пункти кожного дня. Я це знаю чудово. Але це не значить, що воно прямо аж так нереальне. Просто для цього потрібні системні зміни. І ми вже догралися до ситуації, що нам потрібні системні зміни. Буквально на позавчора потрібні оці всі системні зміни. Тож, ми маємо зайнятися реформами і внутрішньою політикою. Ми маємо відчепитися від народу, послати внутрішні війська напередок. Я розумію
внутрішні війська, я їм співчуваю, але нічим допомогти я їм не можу. Вони реально наш самий класний резерв. І не можна тероризувати народ, не використавши от всі можливі ресурси. От як ви поясните народу, що ви відбираєте у народу окремих чоловіків, в той час, як самі спираєтеся на силовий блок? Поясніть мені цю гарну думку, якщо зможете. Це просто неймовірно. І звісно, що підтримка влади різко падає. Влада зараз займається політичним самогубством. Звісно, успіху їй, любові, шанування, да. Я обіцяю, свічку я поставлю. Жартую. Можу, не дійти я до храму. Але тим не менш, да. Нам треба щось робити. Просто щось робити. І я оце отак висловлююся. Я сподіваюся, що це трішки охолодить наші голови, які хочуть швидких рішень тут і зараз. Тому що, направду, не тільки влада любить швидкі рішення. У нас чимало питань вирішується через «ой, все», знаєте. Це політика, тут ваші «ой, все» не пройдуть. Тут всім глибоко начхати на ваше «ой, все». Тут треба вміти грати і обігрувати. І ми маємо цього навчитися. Я пропоную сконцентруватися на внутрішніх проблемах, тим більше, що у нас їх більш ніж достатньо. Треба якось на 3-му році війни все ж таки зайнятися внутрішніми проблемами. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!